Новорічні вогні досі запалюють на Росії. У Свердловській області стався вибух на газогоні, внаслідок чого спалахнула пожежа. Рвонула на трубопроводі Ямбург-Єлець-1, яким транспортують газ територію Росії, а також постачають до Європи. Вогонь побачили за десятки кілометрів від місця інциденту. Традиційно паніки немає. Місцева влада каже, що на мить аварії поблизу газогону не було людей, тож ніхто не постраждав. А російські надзвичайники переконують, газопостачання не порушене. Мовляв, сталася розгерметизація. Година, второй коридор горит. Газогон горит. Ще 540 рашистів задвохсотили українські захисники минулої доби. За підрахунками Генерального штабу, від початку Великої війни вороже військо поменшило на 172 900 військових. Ще один танк та 8 бойових броньованих машин окупантів перетворилися на купу металобрухту. Не стало в кремлівській злочинці від 12 артилерійських систем залпового вогню. Українські захисники також подбали про ліквідацію ще однієї ворожої установки ППО. Оптимізували автопарк «Москолоти», знищили 11 їхніх військових автомобілів та 3 машини спецтехніки. 400 днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти надалі топчуться на Донеччині та Луганщині, не полишають спроб захопити ці області повністю. Штурмують позиції ЗСУ на 4 напрямках. Основні зусилля «Москолота» зосередила на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському рубежах. Впродовж минулої доби підрозділи Сил оборони відбили там понад 60 атак. В епіцентрі бойових дій залишаються Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Зокрема, Бахмут за останні 24 години рашисти безуспішно намагалися атакувати 28 разів. Понад 200 снарядів випустила «Москолота» по Херсонщині минулої доби. Одна людина загинула і ще одна поранена, повідомляє про це голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни били з авіації, з градів та артилерії. Бої не вщухають, снаряди і кулі свистять над головою, та попри це у прифронтових населених пунктах досі лишаються люди. В деяких селах чи селищах на допомогу тим, хто залишився, можуть прийти хіба що військові або ж поліцейські. Екіпажі «Білих Янголів» працюють щодня. Головна їхня задача – евакуація. Свідком такої операції стала наша Євгенія Китаєва. Її репортаж далі. Розбитими дорогами до порятунку. Ми їдемо до Красногорівки разом із білими янголами. Вони доправляють жителів прифронтових територій до лікарень, евакуйовують у безпечні місця та надають першу домедичну допомогу. Зараз є в нас жіночка, одна, яка впала в погріб і щось там травмувалась. Люди просили її забрати, відтягнути до лікарні. Жінка, яку маємо забрати цього разу, впала у своє ж сховище, домашній погріб. Травмувалася і більше доби чекала на, бодай, якусь допомогу. Не могла рухатися. На порятунок прийшли сусіди. Вони ж і сповістили в поліцію, що жінку потрібно доправити до лікарні. Провалилась де? Вона стіха? Отут. Отут. Не відтягнули. Точно її нету здесь? Вона напроти жила. Вона просто... Така тут вона ховалась і вірьовками тут її доставали. Так, вірьовками ви її підв'язали і витягали, да? Ви ж самі ж витягали. Да, Юра був. Люди, які залишаються у прифронтових містах, намагаються контактувати між собою і допомагати одне одному. Молодші доглядають за старшими. Якщо сильний обстріл, всі разом збираються в укритті. Гатя добре, да? Валентина Григорівна все життя прожила у Красногорівці. Працювала у місцевому технікумі. Нині за нею доглядає трохи молодша за неї сусідка. Ну, турбина в тебе є. Одівайся, давай, обувайся. Хороше, обувайся. Ти обула, да? Так. Ой, жизнь какая хорошая. Хороша, що я їй бути плохой. Білі янголи доправляють жінку до лікарні. Там вона пройде обстеження і, ймовірно, лікування. Далі ж Валентина Григорівна хоче знову повертатися додому. Ноги не держуть. Держи, держи, бо впаде. А чому так? Ну, давай, втирайся. Спасибо. Пожалуйста.
Це не єдина евакуація для екіпажу поліції цього дня. Іншу жінку потрібно доправити до безпечнішого місця. Вона має проблеми зі здоров'ям, пересуватися самостійно не може. Як не дойду, не дай Бог. Донесе. Та, боже, я боюсь, я постараюсь, і ти постараюсь. Зараз я вип'ю. Як? Тихенько було ночі, нормально? Ой, поспала. А то ж, тільки середня. Ох, ще паралізує, боюся. Жінка наполягає, що з другого поверху зійде сама. Старано долає сходинку за сходинкою. Янголи постійно комунікують із місцевими у прифронтовій зоні. Збирають інформацію і дізнаються, за якими адресами і у яких підвалах перебувають люди, аби у разі лиха знати, куди їхати на допомогу. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області. 5-й канал.